Серед найяскравіших сторінок минулого Поділля – історія єврейської общини у старовинному Сатанові. Пам'ять про неї зберігають унікальна синагога оборонного типу і не менш унікальне єврейське кладовище. Синагога, що стоїть на вершині пагорба, є головною архітектурною домінантою не лише південної частини Сатанова, а й усього старого містечка. Це типова архітектурна споруда у стилі Ренесансу. Складені з дикого каменю товстолезні стіни, що дихають сивою давниною, потужні контрфорси, гарматні та мушкетні бійниці по периметру на самому верху будівлі. Колись на даху синагоги стояла гарматна батарея, зброю, боєприпаси, продукти для вояків забезпечувала єврейська громада. Сатанівська синагога – одна з найдавніших у всій Східній Європі споруд такого типу. Побудована вона 500 років тому. У 1754 році у ній було проведено значну реконструкцію. У 30-х роках минулого століття її було закрито, а приміщення використовували як склад. Останнім часом вона стояла без господаря, пусткою, з забитими дошками вікнами, з горами сміття навколо, як покинута, нікому не потрібна руїна. Лише один із сатанівських пенсіонерів, який жив поруч, Борис Слободянюк, намагався хоч якось захистити цю унікальну споруду. А навесні 2012 року в синагоги нарешті з'явилися турботливі господарі – Хмельницька обласна іудейська релігійна громада на чолі з заслуженим будівельником України, академіком Академії будівництва, генеральним директором об'єднання «Прогрес», депутатом обласної ради Артуром Давидовичем Фрідманом. Почалися ремонтно-реставраційні роботи поетапно. Ми приступили до виведення з аварійного стану цієї споруди. Значить, яка була, от, якщо взяти на фотографії, можна подивитись, тут, де ми знаходимося зараз, от, який вигляд має сама прибудова і сама споруда, і який вигляд вона мала от тут на фотографіях. Стіни розрушені, значить, атік виднімалась цегла руками прямо. Значить, настільки час розрушив це все діло. Самі карнізи кам'яні падали вже, ми їх по куску даже збирали. В такому плані, но стремились зробити так, щоб, значить, все, що то намолене, сохранити. Не нове зробити, а сохранити той матеріал, з якого це все діло зроблено. Значить, нам, здається, це трошки вдалося. Ця прибудова, де ми знаходимось, вона предназначалась для навчання єврейських дітей. Значить, і в період молитви жінки знаходились в цім приміщенні, а мужчини знаходились в залі в самому. Мужчини молились разом з равіном, а цей жінки теж дивились, як моляться чоловіки. Оця прибудова, оця частина, 22 роки тому впала зовсім. Тут не було криші, затікало все, позмивало штукатурку стін, замінили камінь новим камінням, значить, літошник, бо це піщаник, з якого зроблена сама синагога. Ну, історія ще така, коли під Польщу попала ця територія, значить, польський король Сизігмунд Август I розрішив будувати синагоги оборонного типу з таким рашотом, щоб, значить, свод або, значить, криша не було вище, ніж церква чи костьол в такому плані. Ну, цей наказ короля виконується до сьогоднішнього дня. Ми криші знаружи не можемо бачити. Значить, атік реставрірований так, що він закриває кришу. Не на прибудові ви не побачите кришу, не там. От якщо взяти головний зал, он, то там 13 метрів прольот між стінами. Тут по краях, десь там, де корінні опори становлять около 5 метрів товщини, то середина заплішується тільки 28 сантиметрів самого свода в самому центрі. Оцей камінь, якщо він випадає, то свод падає. Артур Давидович пригласив з Черновиць людей, які наружну частину стіни, яка вивітрилась вже,
значить, попросив, щоб її переложити, тобто камінь розвернути другою стороною. Так зробили. А потім вже по ходу діла почали з ними, з тими черновіцькими хлопцями, ще раз попросили їх, щоб вони попробували зробити цей свод. Ну, вначалі йшла підготовка просто морально. Значить, люди теж таких робіт не виконували. І прийшлось зо дві неділі просто з ними вести роботу, убіждати, що не так, як вони бачать це діло, а треба зробити так, як воно зараз є. Ну і одним словом, вже зайшло діло навіть в зиму. Ми зробили тепляк над цим приміщенням, де добудовували цю от прибудову. Значить, і що цікаво, що вийшло так, що поки ми робили свод, морози були такі, що дозволяли це робити. Ми ставили електронагрівателі, а коли положили останній камінь, на другий день вдарив мороз десь около 25 градусів. Видно, Бог дав, да, так, щоб зробити це діло вчасно. Тут була яма, і ми думали, що десь попадемо в нижні етажі цього самої синагоги. Там десь кажуть, що є типографія. Колись була, ці типографії теж сотні років. Значить, і ми почали копати, думали, попадемо туди, попали, знайшли підвал, закиданий повністю грузом, і тут було теж землі і грузу всякого, значить, десь метр, сантиметрів 80, і вийшли вон на ті ступеньки, вон в підвал, котрі зараз йдуть. То ми знайшли склепіння, розчистили, розшили його, ну і привели в порядок. Туристи дуже з великою охотою йдуть подивитись склепіння самого підвалу. Догадки такі, що з собою тут було. Ну, могли хранити, значить, просто якесь продовольстві. А от внизу яма, значить, є таке предположення, що це була міква. Значить, одна. Друге, міква – це, значить, басейн, в якому виконують ритуал, такий от примірно як хрещені, от три рази ниряється головою. Що може бути, що порох хранили там. Це оборонна споруда, і сама охрана цієї споруди содержалась за гроші євреїв. І є ще така думка, що могло бути, що це просто при облозі яма була для того, щоб продукти довше хранились, складали, бо якщо залізти туди, там температура десь плюс 4 градуси. Споруда построєна дуже загадочно. З підземного ходу з одного в другий можна під'їхати каретою, а потім перейти якийсь десь перехід в другий уровень через отверстие, скажімо, яке має 60 на 60 сантиметрів. Таке було. І не ісключено, що тут, от, скажімо, це був один із лазів, як секретний, щоб звідси вилізти, скажімо, в якусь розвідку чи наоборот. Чи завезти продукти, чи якісь товари. Підвезли, навіть картошку от сипали сюди, от воно висипало сюди, або подали щось. Та найбільш проблемними були роботи по реставрації головного залу. Надто складні тут склепіння зі стрільчатими розпалубками, фігурні карнизи, портал хідних дверей, вишукана форма кожної деталі, що прикрашали приміщення. І хотілося все повернути таким, яким воно було від початку існування синагоги. Це місце було запущено настільки, що з свода випадали каміння. Значить, і якби не реставрували цю синагогу, значить, з осені і до весни, значить, то до весни ця споруда вже не витримала. Вона так само би завалилась, так як прибудова. От 22 роки тому назад впала прибудова, часть ми реставрували, а часть воно так вже втрачено. Виконували роботи в зимовий період часу. Бо сама синагога була зажата між людськими ділянками,
лінії електропередач були, дерева, і під'їхати просто-напросто якимось краном чи чимось іншим, щоб подати матеріал, не було змоги. То ми ставили лебедку, і цією лебедкою подавали бетон наверх, чи там другі якісь матеріали, а тачками розвозили по самому своду. Свод був покритий, значить, рослинністю. За 500 років набралось було десь 30 сантиметрів з землі, пилюки такої насідало. І, значить, і росли дерева там. Сумніви, що робити, чи зробити, скажімо, атік новий, мається в виду кругом криші, бо вже розбиралась стіна руками, можна було розібрати саму цеглу, настільки вона розрушена. Місності вже не було. Місності не було, так. Да. От, і цей, Артур Давидович, ну що, каже, може ми візьмемо цей, переложимо, зробимо знову камня. Я кажу, ну Артур Давидович, воно ж намолено все, значить, впітало в себе історію, його можна сохранити. Він каже, ну таке рихле, взагалі я подумаю. На ранок дає команду, що якщо пробувати усилити все діло і лишити, щоб все це діло лишилось так, як є. То свод сам теж робили так, щоб ніде ніякої отверстия не було. Закупили спеціальний суміш спеціально для того, щоб розшити оці шви, ін'єкції зробити. Людям цікаво побачити, з чого це зроблено. Отакого прольоту, скажімо, як тут, 13 метрів, практично в Європі ніде нема, і кажуть, що в світі немає такого прольоту 13 метрів свода над цим. То Артур Давидович, він сам інженер-будівельник, він доктор економічних наук, він професор. Він говорить, що людям треба, щоб вони бачили, що це зроблено, без єдиної опори. І штукатурити потолок не стали по цій причині. Оці деталі, то, що ви бачите, тут решітки на вікнах, ці от орнаменти і фрези на полу, на дерев'яні ці от вироби, були многократно вивчені, вибрані серед образців самим Фрідманом Артур Давидовичем. Він вистрадав це діло, кожну деталь вистрадав. Між нами навіть таке було, ну, напруженість виникала. От щоб прийняти якісь рішення, значить, він перебирає багато варіантів. А тоді вибирає так, щоб воно історично було і технічно правильно було. А тоді робимо вже більш-менш скоріше. То я кажу, що він на себе взяв місію, як говориться, відповідальності за кожну деталь. Ну і бачите, результат є на цьому плані. Я пам'ятаю, ми навіть було таке, що говорили за поли. Всякі варіанти предлагалось зробити. Навіть з Італії привезли плітку. От. А в одній із бесід, значить, відбулася така бесіда, і він говорить, що треба би таку підлогу зробити, щоб в ній потолок отражався і вікна. І після того я йому просто про це нагадував. То навіть спробували плитку вложити італіянську, він відказався, і ця плитка на складі лежить. То після того заказав мрамор, і з мармуру зробили, по суті діла, оці поли, то, що ви бачите. Коли почали під поли викопувати землю, викидати цей груз, знайшли фундамент оцієї біми, оце біма. Дзвони до Равіна, то йому розказує, що це святе місце, по суті діла, звідки ведеться молитва. Ну, одним словом, він тоді бистренько почав знаходити декілька фотографій всяких синагог, де ці біми є, всякого роду. І це саме почалось від відродження тої біми, якою вона була. Це одна з древніх синагог світу. Вона знаходиться тут на Подолі. И сам факт ее существования, что такая сегодня красавица синагога появилась у нас здесь на Подолье, на Украине, это уже символизирует собой огромное чудо.
чудо возрождения еврейской жизни благодаря инициативе Фридмана Ратур Давыдовича и еще часть инициаторов, которые пришли и просто положили свою душу в то, чтобы была восстановлена эта прекрасная синагога, которая на сегодняшний день она является одной из самых красивых синагог мира и, безусловно, Украины, и, безусловно, всей Восточной Европы. Наверное, самая красивая синагога. Вообще, на протяжении всей нашей истории главными святынями еврейского народа были две вещи – синагога и кладбище. Это две вещи, которые всегда, вне зависимости от времен и ситуаций, почитались нашим народом как самые святые вещи. Синагога – это дом, где присутствует Всевышний, куда приходят люди собираться, он переводится как дом собраний. А кладбище – это то место, где находятся евреи, души которых покинули этот мир и находятся уже у трона Всевышнего, наслаждаются сиянием трона Всевышнего. Здесь, когда собираются евреи, мы же здесь много раз собирались с Божьей помощью, привозили сюда миньян и общину нашу из Проскурова, из Хмельницкого, из Тернополя, из Хмельницкой области, Тернопольской области. Уже собирались здесь, проводили молебны, молитвы, специальную молитву за открытие и так далее. Этот дом наполняется святостью. Синагога наполняется святостью, и здесь чувствуется, даже без того, что здесь собирается миньян и собираются евреи, каждый человек, который заходит сюда, он чувствует какую-то индукцию, которая его прямо аж трясет. Особенно, когда он стоит здесь на вот этих вот камнях. Эти камни вообще имеют историю сумасшедшую. Да, и как только человек просто становится на них, он понимает, что он попадает в другую реальность просто. В 1754 году была произведена генеральная реконструкция этой синагоги. 1754 год – это годы расцвета хасидизма. Это как раз то время, когда Баал Шем Тов, святой основатель хасидизма, он поселился в Меджибуже, и там он прожил последние свои годы с 1740 по 1760 год. А эта синагога, и он, кстати, очень был связан и духовно, и часто посещал вот эту синагогу в Сатанове. Есть много рассказов об этом хасидских, что основатель хасидизма Святой Баал Шем Тов приезжал сюда, посещал ее сюда. Есть даже такие легенды, что пробирался сюда по подземным ходам, не появляясь где-то снаружи. Попадал в эту синагогу, и как бы там ни было, в 1754 году эта синагога была реконструирована, и она приняла тот вид, который, в принципе, давался здесь Арон ха-Койдеш. Арон ха-Койдеш – это святой шкаф, если можно так назвать, где хранятся свитки Торы. Вот. Этот Арон ха-Койдеш, он прошел целую историю во время войны, насколько известно, сюда загоняли евреев и немцы, и даже, может быть, и даже полицаи, они вели прицельную стрельбу по святыням еврейского народа, особенно по Арон ха-Койдешу. Тут есть даже несколько следов от пуль. Можно увидеть следы от пуль на ладонях первосвященников, куаним. Можно увидеть след от пули на короне, которая украшает этот Арон ха-Койдеш, на одном из львов. Вот. Он украшен, Арон ха-Койдеш, он украшен короной, которая символизирует Всевышнего или первосвященство, по другому мнению, двумя львами, которые стоят с двух сторон от короны. Они символизируют собой еврейский народ. А по второму мнению, значит, если корона – это первосвященники, то львы – это левиты. Левиты – это те, кто производили службу в храме. Пели на ступенях храма и делали всю храмовую службу. И две колонны вы видите по бокам. Эти две колонны, они символизируют собой разрушенный Иерусалимский храм, и по другому мнению это израилиты. То есть весь еврейский народ делится на три категории: первосвященники, коины, это элита, левиты, те, что служили в храме, и простые евреи. По поводу использования этой синагоги. Безусловно, сейчас первый шаг, который мы сделаем, это сюда будет внесен свиток Торы. Свиток Торы, он свидетельствует о том, что начинается в этом помещении святая религиозная жизнь. Еврейская жизнь. Хотелось бы еще подчеркнуть, посмотрите, какая красота на сегодняшний день, это внутреннее оформление этой синагоги. Мы не говорим, она и снаружи очень красивая. Особенно хочется подчеркнуть, посмотрите, на сегодняшний пол, это вообще это произведение искусства, но бима, в том виде, в каком она существует, это тоже историческое место, на этом месте она и находилась, именно такой формы она и была. В народе Израиля 12 колен,
И каждая из ребер вот этой бимы несет на себе один из символов 12 колен Израиля. Это очень символично, насколько человек делает желание Всевышнего своим желанием, насколько он живет этим. Это все описывает вот человека, который явился инициатором вот этого всего проекта, это Артур Давыдович. И я хочу сегодня сказать, что и действительно благодаря его усилиям он сегодня является у нас главой попечительского совета нашей Хмельницкой областной религиозной еврейской общины. Вот, благодаря стараниям этого человека, который, в принципе, заболел этим по-хорошему, в хорошем смысле этого слова. И поднял этот нелегкий проект, и поднял его настолько быстро, настолько красиво, настолько элегантно, с такой же легкостью, с Божьей помощью, мы сейчас планируем это место наполнить духом, настоящим духом. Уже сегодня огромное количество людей приезжает, постоянно приезжает. И по свидетельствам тех людей, которые находятся здесь, нет такого дня, чтобы не было здесь людей, которые бы посещали эту синагогу, приходили сюда даже помолиться. И в наших планах в ближайшее время, как только будет внесен свиток Торы и закончится, это уже буквально в короткое какое-то время, закончится строительство миквы, начинать здесь принимать религиозных паломников. Почему? Потому что это место, святая сатановская синагога, она займет почетнейшее место, одно из самых достойных мест на туристическом маршруте всех паломников, которые приезжают со всего мира сюда, из Америки, из Канады, из Европы, куда бы ни было, уже много приезжают, да, но как только у нас здесь закончится строительство миквы, мы сможем это уже делать правильно и в широком масштабе. Помимо того, что эта синагога такая красивая изнутри, посмотрите, насколько она красиво сейчас сделана снаружи тоже. И ландшафтный дизайн, и зелень вокруг. В наших ближайших планах принимать здесь большое количество паломников. Если вы видите, вот здесь находится помещение, которое мы тоже приобрели, вот этот домик. Внутри него мы заканчиваем строительство миквы. Миква – это ритуальный бассейн, в который необходимо окунуться перед тем, как начинать справлять службу в синагоге, приступить к молитве. Также, помимо миквы, строительства миквы, в наших планах здесь открыть кошерное питание. В дальнейшей перспективе это открыть здесь кошерный ресторан, здесь построить, безусловно, тоже рядом с синагогой гостиницу, в которой бы мы могли принимать большое количество паломников. Дуже вузький прохід і круті сходи ведуть нас нагору, на дах синагоги. Саме тут колись знаходилась гарматна батарея, готова у будь-який момент через оці бійниці відстрілюватись від нападів ворогів. Нині все тут відбудовано, реставровано, служитиме ще не одне століття. Звідси видно майже весь Сатанів та його околиці. Зокрема, старовинний єврейський цвинтар – ще одну унікальну пам'ятку цього подільського містечка, яке колись було столицею усього єврейського краю. Сейчас мы с вами находимся на территории, которая прилегает к Сатановской синагоге. Здесь находится Сатановский городской рынок, базар. Именно в этом месте в 41 году фашистскими оккупантами зверски уничтожены около 280 евреев, которых согнали сюда. Здесь находился вот в этом месте находился подвал. В этот подвал их живыми загнали и закрыли. И есть свидетели тому, как это происходило. И таким образом на протяжении еще долгого времени были слышны отсюда крики, как эти люди погибали. Поэтому для нас это очень-очень важно увековечить их память и на этом месте поставить памятный обелиск, чтобы каждый, кому дорога вообще память об этих людях, о безвинных жертвах, смог сюда прийти и поклониться. Покриті мохом та лишайником, врослі в землю, заховані у високих травах могильні плити на ідиш мацеве, вражають. Кожній місце у художньому музеї, ажурне різьблення, складні орнаменти, витіюваті малюнки. Справжня галерея різьберського мистецтва під відкритим небом. І незгасна пам'ять про колишнє покоління наших земляків. Найдавніші мацеви датуються ще 15 століттям. Ми з вами знаходимося на старинному єврейському кладбищі. Сатановское еврейское кладбище, которому по разным прогнозам насчитывается около 500 лет. Это одно из древнейших еврейских кладбищ. Самая древняя могила, которая найдена здесь, она датируется 1576 годом. Есть
около 15 могил 16 века и около 27 могил 17 века. Найдено 14 захоронений известнейших хасидских мудрецов и раввинов, которые захоронены здесь. Среди них одна женщина, одна женская могила. Мы находимся сейчас с вами у святого захоронения одного из выдающихся учеников святого Бааль Шем Това. Бааль Шем Това — это известен, он как основатель всего движения хасидизма во всем мире. Это его святой ученик, имя которого Исроэль Хариф. И он написал книгу, которая очень известна в хасидских кругах. Она называется «Тиферет Исраэль». И таких захоронений здесь большое количество. Нельзя трогать и как-то поправлять эти могилы. Почему? Потому что даже в таком виде, в каком они есть, надгробные камни не принято тревожить. Мы строим здесь забор, который будет ограждать все это кладбище, потому что есть опасность спуска грунтов. И он как бы укрепляет это и помогает беречь это святое место. И работает целая бригада здесь, и с Божьей помощью они тоже делают ступеньки, чтобы удобные проходы, удобные дорожки были на кладбище. Помимо этого, сегодня очень один из важных проектов, который мы делаем, это музей. Это будет музей хасидизма и музей еврейства всего Подолья, который мы планируем открыть в здании, которое прилегает прямо к синагоге. Там будет тоже миква, ритуальный бассейн, и будет музей, который мы откроем уже в ближайшее время при помощи Всевышнего и при помощи всех тех прекрасных людей, которые нам помогают в этом святом деле. Рідкісний комплекс єврейських пам'яток робить Сатанів справжнім меморіалом єврейської культури і історії, оборонної і культової архітектури України 15-19 століть, предметом нашої нетлінної пам'яті –